Скоро. Мочься, мочься. Нині, коротше, день поселений. А за цих два дні не знаю, скільки маю зробити. Купа грошей. Ти мільйонером станеш? То не зажирно буде? Думаю, що ні. Ну, на крайняк можна буде того. Можна буде 2-3 дні попахати конкретно. Ну так. Да. А потім собі віддихати. Взяти відро пива. Чи ні? І на різці віддихати, шашлики жарити. Я би взяв 2 відра. Шашлики жарити. Але мені кредит треба платити. Багато взяв. Якраз так повезло, знаєш, що я лишив пити, курити. Лишив додати кредит. Паню, я дуже добре зробив, знаєш, грамотно. Паню. Аби не зірвало. Ну все, там можеш нажати така кнопка. Квадрат.